Напередодні Водохреща православний і греко-католицький світ відзначає другий святвечір – Богоявлення, або, як називають його у народі, Йордан. Цей день супроводжується суворим постом, коли в храмах освячується вода. За традицією, на Водохреще пірнають у відкриті водоймища, адже вважається вода у цей день цілюща. Сама постанова молитви так і звучить. Для окроплення наших будівель, приміщень, для того, щоб пити і здоров'я отримувати – а ті, хто пірнають в неї, отримують ще більше здоров'я, так гласить молитва. Тому, швидше за все, це все ж таки традиція, чим обряд. А на вечерю готують пісні страви, заправлені олією, борщ, вареники з капустою, смажену рибу, гречані млинці та озвар. Головною стравою є кутя – варена пшениця з медом та горіхами. У цей день кутю називають голодною. Я вже зготовлена. Ну, голодна кутя буде тільки. Може, 12 не буде, але пісні будуть. Вареники, голубці пісні з гречкою, цибулькою помащені. Ну, що там, все з капусти, саме свекла, ну, в общем, все, і фасолька, вареники, саме головне, і все. В общем, 12 можна насчитати. День церковний має відображення у традиціях народних. Зокрема, у подільській кухні є низка цікавих рецептів пісних страв. Вінегрет з овочів, але овочі запечені в печі. Тобто не відварені, не класичний варіант, а печені в печі, попередньо замариновані. Значить, змішуємо морку. Картоплю. Буряк. Тож насамперед пісна святкова трапеза має бути простою. Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.